Маленькому Артему Свириденку із Миколаївської області ще не виповнилося 3 років. Вже більше року він живе зі страшним діагнозом – нейробластома, рак нервової тканини. Він вже пройшов курс лікування у Миколаєві, Дебрецені, Москві та Києві. Саме в українській столиці батьки хлопчика і дізналися про Рівненський центр променевої терапії. І ось тепер тут упродовж останнього тижня Артем проходить курс лікування на лінійному прискорювачі. Тільки почали, скажімо, два сеанси пройшли. Так, два сеанси вже пройшли. Ну, дякувати Богу, все нормально. 20 сеансів приблизно треба пройти. Все лікування ми проходимо, що в Києві проходили, що в Миколаєві, що тут. Це все безкоштовно, тобто ми за процедури, за ліки нічого не платимо. Лікування Артема полягає у щоденних кількахвилинних сеансах променевої терапії на лінійному прискорювачі, який Рівненському онкодиспансеру подарував фонд Ріната Ахметова. Тож батьки хлопчика, який вже пережив 2 трансплантації та операцію з видалення пухлини, сподіваються на повне здолання недуги. Явних результатів ми ще не наблюдаємо. Дитині не стає хуже. Упродовж 2 років роботи лінійного прискорювача у центрі променевої терапії його послугами скористалася майже 1000 жителів Рівненщини та сусідніх областей. А вже з 1 липня це число зросте як мінімум вдвічі. В онкодиспансері запрацює 2-й лінійний прискорювач. Апарат вартістю 30 мільйонів гривень в рамках реалізації президентських ініціатив придбала держава. У нього є декілька додаткових функцій, яких немає на попередньому лінійному прискорювачі. Це функція АБАС, яка дозволить автоматично контурувати пухлину і критичні органи структури. Це дасть лікарю більше можливостей, більше часу для більшості пацієнтів, провести більше контурування, як би сказати, пацієнтів. І в той же час є нові методики, такі як ВІМА та МРТ. Участь в офіційному відкритті вже відкаліброваного і готового до роботи 2-го лінійного прискорювача взяв міністр екології та природних ресурсів України Олег Проскуряков. Ті умови, які створюються для хворих, для їхнього виздоровлення, для кращого лікування, звісно, тут впечатляюче. Я думаю, що це, ну, мабуть, не кожен і зарубіжний аналог може гордитися наличием такого обладнання і підбором таких кадрів. Лікарям центру променевої терапії посадовець передав сертифікат на коагулометр – сучасний медапарат для аналізу крові. Обладнання, яке нам крайне необхідно і, безумовно, воно покращить це обстеження. Воно не має відношення до радіологічного обладнання, але це обстеження хворих, які йдуть на лікування. Зважаючи на потребу у лікуванні, тут не лише жителів краю, але й інших областей регіональна влада продовжує наполягати на тому, що Рівненський центр променевої терапії повинен отримати статус національного. Велике навантаження на бюджет області, і тому ми сьогодні це питання поставили перед міністерством, щоб наш центр променевої терапії зробити національним, щоб кошти для утримання цього центру були закладені в державному бюджеті. Тому що ми область дотаційна, ми можемо своїх людей лікувати, а з інших областей це велике навантаження на бюджет. Але коли людина онкохвора звертається з іншої області, ми також не можемо права відмовити. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».